14 травня співробітники Смілянського райвідділу управління ДСНС України в Черкаській області провели профілактичний рейд на території району, під час якого було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу серед громадян. Рятувальники розповіли містянам про заходи безпеки при виявленні невідомих вибухових пристроїв. Зокрема, люди дізналися про різні види боєприпасів та їх особливості, а також алгоритм дій при виявленні такої знахідки. Працівники служби порятунку акцентували увагу на тому, що знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп. Ще надзвичайники наголосили на необхідності суворого дотримання правил безпеки під час відвідування лісових масивів, адже порушення елементарних правил пожежної безпеки може стати причиною масштабних пожеж. Наприкінці рейду учасникам заходу рятувальники роздали листівки з вище зазначеною тематикою.